На запчастини тільки машини. Під таким гаслом у Міжнародний день боротьби за скасування рабства відбувся автопробіг вулицями Івано-Франківська. У такий спосіб ініціатори привертали увагу мешканців до проблем торгівлі людьми. Кажуть, якщо раніше це явище зводилося переважно до сексуального рабства, то тепер на чільному місці – трудова експлуатація. Незаконний виїзд за кордон нерідко закінчується тим, що людей змушують безкоштовно працювати у жахливих умовах. А масштаби сучасного невільництва справді вражають. Постраждалими від торгівлі людьми, за даними Організації Об'єднаних Націй, в світі кожного року нараховується близько 20 мільйонів. Прибутки, які приносить торгівля людьми, посідають третє місце в світі, поступаючись тільки торгівлі зброєю і торгівлі наркотиками. Тобто це є глобальне явище, з яким бореться активно в цілому світі. Навіть якщо людині вдається вирватися з рабства, повернутися до нормального життя їй доволі складно. Тож Карітас спільно з департаментом соцполітики втілюють проект задля підтримки таких осіб. Людина, яка попадає в одну із структур, яка займається запобіганням торгівлі людьми, інша людина, яка перенаправляє, вона вже знає ту людину. І та людина, соціальна політика, наприклад, пан Назар, він вже чітко знає, коли до нього направляється людина, які документи потрібні, як йому потрібно допомогти. В той же час громадські організації, зокрема благодійний фонд «Карітас», ми стараємося допомогти цій людині матеріально, дати їй супровід, дати їй адвоката, допомогти з медичним обслуговуванням, тому що іноді людина приїжджає сюди вже не тільки не маючи документи, не маючи статусу, а іноді не має здоров'я. До інформаційної кампанії з протидії торгівлі людьми долучилися також школярі та завітали до університетів, щоб продемонструвати сценку проти незаконної трансплантації органів. До такого явища дітлахи ставляться вельми негативно. Є дві причини, чому люди продають свої органи. Або вони ж лоби, їм треба гроші, або їм нема де заробити. І від безвиході це роблять. Тому вони і продають. А я хотів сказати даною сценкою, що деякі люди навіть не стидаються цього, що вони це продають. Хоча це і гріх, і не можна цього робити. Фахівці застерігають, для працевлаштування за кордоном треба використовувати тільки законні шляхи, щоб максимально вберегти себе від потрапляння у рабство. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.